Футзал, хокей на траві та біатлон. Далі в нашій програмі на засіданні виконкому білоруської асоціації мініфутболу визначені контури майбутнього сезону, який стартує 2 вересня. У веде Дінамо сумчанина Дениса Мазного відкриє сезон домашнім матчем проти команди Вітен. Удома почне новий футзальний рік Літсельмаш, в який перейшов інший наш земляк. Євген Змисля. Нова команда сумчанина в першому турі прийматиме футбольний клуб Дорожнік. Матчем проти Італії як завершила збірна команда України з хокею на траві. Груповий етап чемпіонату Європи, другий дивізіон у Кардіфі. Українки не зуміли зачепити за плей-офф, відкривши рахунок у зустрічі підопічні Світлани Макаєвої підсумку. Поступили з суперницям 2-3. У складі синьо жовтої команди голи на рахунку Євгеній Кернос та Яни Ворушило. Тепер на збірну України, яка сформована на базі сумської школи хокею, чекає міні-турнір за місце в другому дивізіоні наступного року. Бронзова естафета у Тисовці В останній змагальний день літнього чемпіонату Український з біатлону серед юніорів прийшла змішана естафета. Сумчани здобули бронзу. Христина Ковальова, Олена Токар, Євген Івченко та Богдан Цимбал поступились золотим харків'янам і команді Чернігівської області, яка здобула срібло.